Червоний борщ – це традиційна страва і візитна картка української кухні. Складно знайти господиню, яка б не вміла готувати український борщ. Сьогодні команда «Файного ранку» прийшла на ринок, аби дізнатися ціни для борщового набору. Якою ж ціна буде для молодих і старих овочів – дивіться у сюжеті. Вітчизняні овочі продовжують дешевшати. Статисти ринку прорахували розцінки на природні вітаміни, які входять до борщового набору з молодих і старих овочів. Старий борщ, ребро свине – 75 гривень, буряк – 1 штука – 8 гривень, морква – 1 штука – 10 гривень, картопля – 5 штук – 10 гривень, капуста – 1 кілограм – 15 гривень, цибуля – 1 штука – 4 гривні, часник – 1 головка – 5 гривень, зелень – 100 грам – 10 гривень, сюди входить і кріп, і петрушка, томат – 70 гривень, 70 грам, перепрошую, 6 гривень, квасоля – 200 грам – 6 гривень. Це ми маємо в загальному 149 гривень, можемо сказати, це старий борщ, буде так коштувати. Скільки ж обійдеться тернополянам борщовий набір з молодих овочів? Щодо молодого борщу, ребра свині 75, і там вони йдуть, 75 гривень, буряк 1 штука 15 гривень, морква 1 штука 15 гривень, картопля 5 штук 15 гривень, капуста 1 кілограм 15 гривень, цибуля 1 штука 4 гривні, часник 1 штука 5 гривень, зелень 100 грам 10 гривень і томат 70 грам 6 гривень. В загальному це буде 160 гривень. Тобто різниця між молодим і старим борщем 11 гривень. Цікаво, чого ж очікувати після значного здорожчання цибулі та капусти? Здорожчання цибулі навпаки, мабуть, буде цибуля здешевшати, тому що буде більший завіс, я так думаю. Тому що зараз ще немає достатньої кількості цибулі. По-справжньому смачний борщ неможливо приготувати без натхнення. Це ціле мистецтво. Головне, не забудьте додати секретний інгредієнт – любов.